Сьогодні ми, і як всі українці, починаємо потроху підбивати підсумки цього року. Не тільки свої, а й взагалі результати України в цілому. Так, і що було і знаковим для нас із соціальних проєктів, сьогодні ми про це поспілкуємося. І запросили до нас Дмитра Дмитрука, кандидат соціологічних наук громадської організації «Центр «Соціальний моніторинг». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ми сподіваємося, що сьогодні у нас будуть позитивні підсумки і будемо, в принципі, говорити правду, реальність. Скажіть, будь ласка, взагалі, які соціальні проекти цього року для нашої країни були знаковими? Ну, тут дуже важко так говорити відразу за цілий рік. Скажу відразу, що в свідомості українців зазвичай залишається лише останні півроку. Ми завжди в кінці року проводимо підсумки, і так виходить, що до подій року завжди потрапляють події, які сталися останні 3-4 місяці тому. А початок року вже зазвичай ніхто не пам'ятає. Тобто всі події зазвичай починають підсумовувати, коли ми питаємо людей, то згадують лише те, що відбулося вже після літа. Все ж таки громадська думка в Україні така, що вона формується, якщо ми кажемо на даний момент, то це події, які відбувалися останні півроку. І якщо таки з останніх півроку є щось таке знакове, що ми можемо зараз згадати? Ну, знакове? Ну, такі події, якщо узагальнювати, то перше, це, скоріш за все, газова криза, да? Ну, починаючи з введення Північного потоку, як ми пам'ятаємо, це початок цих подій активно почав розвиватися, і зростання ціни ми побачили вже в серпні місяці. І з цього часу питання тарифів на комунальні послуги починає все більше хвилювати населення країни, і про нього згадують доволі часто. І ця проблема виходить на перше місце. Друга проблематика, дуже важлива, яка вже в нас, починаючи з 2013 року, ми маємо, це війна, військові дії. Ну і, відповідно, загострення ситуації на кордонах, воно лише пожбавлює цю тему. Вона завжди була в першій четвірці, там на першому, третьому, другому місці, але залежно від контексту інформаційного, вона завжди в першій трійці зараз, ну, мабуть, вже виходить на друге місце. Про що ще б сказав? Ну, відповідно, це можна назвати зашкварами влади або хамовитою поведінкою. Це, ну, сукупність всіх цих скандалів, які ми мали останнім часом і до цього. Це і заяви там і Третьякової, і Мецгер, і замміністра внутрішніх справ, останні події. Воно все складається разом. Більшість людей навіть через 2-3 місяці не можуть згадати, хто ж був, ну, причиною всього. Але таке загальне враження про відсутність нормального спілкування влади з людьми, воно, відповідно, складається. Ну і, відповідно, прес-конференція президента також додала з цього загального відчуття. Ну, потім я б сказав, що Вагнергейт і, відповідно, цей заколот, який, ну, пов'язаний з ним, тобто, ну, ця інформаційна лінія, це от основні події, про які згадують люди останнім часом. Якщо вже говорити про друге півріччя, в першому півріччі, які там підсумки можна зробити соціологічні? Чи все ж таки не будемо згадувати? Ні, можемо згадати, але все, що тоді відбулося, воно відійшло на другий план. Ми пам'ятаємо, що на початку року ми мали дуже суттєве падіння рівня довіри до влади, яке призвело до низки кроків. Це введення інструменту РНБО, закриття каналів, санкції проти Медведчука, але вже десь до травня місяців це перестало бути тим, ну, політичним чинником, який впливає на те, як розвивається країна, ну, і люди, відповідно, перестали на це реагувати. Ну, а зараз це, ну, нова епопея з Порошенко і так далі. Тобто, якщо ми кажемо про політичні події, то тут дуже коротка пам'ять у українців, вона зберігається стосовно конкретних політичних подій, але все це формує тло, яке формує або довіру, або недовіру до влади, окремих політиків і так далі. Воно, так скажімо, розмивається і стає таким дещо невизначеним, але формує загальне тло. А якщо поговорити взагалі про зміни в уряді, це також нові міністри, новий голова Верховної Ради. Це якби позитивно вплинуло, якщо так оглянути ситуацію взагалі в країні, чи негативно? Я вам так скажу, воно майже жодним чином не вплинуло. Ну, ми працюємо з даними і нашими, і наших колег, і я вам наведу такий особливий приклад. Рівень довіри уряду 7%. Тобто 7% людей в країні довіряє уряду. Екстрасенсам довіряє 9,5%. Ага. Це от стосовно змін міністрів, те, що відбувається і так далі. Тобто, події в цій площині, вони настільки мало впливають на життя пересічних людей, що вони залишаються поза їхньою увагою. Тобто, звісно, коли змінюється прем'єр-міністр, це більш-менш знакова людина, і це певним чином впливає на рейтинги влади. Ну і ми, коли змінився останній уряд, і Денис Шмигаль був призначений на посаду прем'єр-міністра, це вдалося таким чином зупинити падіння рейтингу. Перш за все Зеленського, і це було спрямовано на це. Тобто негатив пішов, прийшла нова людина, і відповідно там з'явилося певне вікно можливості для влади стосовно критики, діяльності і так далі. Ну, це так зазвичай в нас використовується. А от скажіть, будь ласка, ви просто так цікаво порівняли, що екстрасенси і взагалі політична влада, і чи можна сказати, що просто люди намагаються максимально абстрагуватися від політики? Так, це відповідно дистанціювання. Розумієте, ну, останні роки і весь світ, і ми живемо в дуже такому стані дуже великої невизначеності, і це дуже важко для більшості людей, і частина людей встигає дуже швидко адаптуватися. Але, як і громадська думка, більша частина людей, вона дуже така, ну, консервативна. Зміна цінностних орієнтацій, поглядів, навіть там трудової, економічної поведінки. Це вимагає дуже багато зусиль і змін. Ну, наприклад, відмовитися від освіти, яку ти здобував, зрозуміти, що вона була зайвою, і повністю змінити свою кар'єру. Це ж дуже великий крок для людини, який вимагає дуже великого часу. А на це все накладається ще дуже багато різних таких суспільних ситуацій, які люди, ну, зовсім не можуть контролювати. Це, ну, зовнішнє, що приходить до них, і вони змушені на це дуже швидко реагувати. І вони намагаються реагувати лише на те, від чого безпосередньо залежить їхнє життя. І, відповідно, там зміна якогось міністра, замміністра, або навіть найгучніша відставка цього року Розумкова, вона ж все ж таки мало впливає на їхнє повсякденне життя. Вони можуть бачити в цьому рух країни в тому напрямку, що їм подобається або не подобається, але не більше. Конкретно своє життя вони навряд чи пов'язують з цими всіми політичними подіями. Хочу запитати про дуже таку нашумівшу реформу. Хтось позитивно, хтось негативно ставиться. Це саме земельна реформа. Як вона вплине в подальше життя українців, там, наприклад, у 2022 році? О, це дуже добрий приклад. Я навіть не згадав про земельну реформу, але якщо ми кажемо про такі інституційні зміни, які суттєвим чином будуть визначати розвиток України там, на найближчі 10-річчя, можливо, навіть на 100-річчя, от вона була такою дуже важливою. Ми бачимо, що вона була прийнята на такому балансі громадської думки, коли більше все ж була проти, але або за, з великими обмеженнями. Вони всі були проігноровані, і вона була прийнята. І, відповідно, почалися процеси, які, насправді, от перший рік я б для себе характеризував таким чином, що введення земельної реформи в перший рік дозволило легалізувати всі ті операції, які були вже проведені до цього, просто вони отримали юридичне оформлення. Це позитивно чи негативно? Ну, це де-факто було встановлено те, що де юре було встановлено те, що вже було де-факто. Тобто агрохолдинги змогли, до цього вже зробили собі земельні банки, але в цьому році вони лише їх почали оформлювати. Як такого великого ринку землі, якщо ми не кажемо про ринок землі біля міст-мільйонників, де ми розуміємо, що земля сільськогосподарського призначення частково використовується не для сільського виробництва, а це будівництво логістичних центрів, маєтків, дач і так далі. От тут ринок завжди був живий, тобто це більше ринок нерухомості навіть, ніж землі. От в цьому плані почалася легалізація і, скоріш за все, стосовно цієї частини нерухомості вже в Україні з часом складеться консенсус. Тобто це буде приватна власність, яку дуже важко буде потім відчужити чи забрати і так далі. Тобто, я просто не зрозумів, чи це позитивно, чи це негативно? Це дуже складно. Я не готовий вам сказати стосовно... Ну, якщо казати макроекономічно з точки зору права власності і приватної власності на землю як одного з інститутів, який лежить в основі економічного розвитку, так, це позитивно. Але, як і будь-який процес, на перших етапах має дуже багато неврегульованих питань, пов'язаних із кадастром, із наслідуванням права власності. Тут забагато моментів, які виникають острах, і я б не хотів казати, що це цілком позитивно відбувається. Але ж моменти можна потім буде відправити ж. Так, але ж життя триває, і не факт, що за життя тих, хто не погодився з тими рішеннями, які прийняті, воно буде виправлено. Ну, якщо такий приклад, уявіть собі ситуацію, яка була в Сполучених Штатах 200-250 років тому, коли йшло захоплення земель, просування до фронтирів на захід. Це заклало основу великої економіки, але в той момент, коли відбиралася земля, там було дуже багато юридично неправовірних рішень. Таку приблизну ситуацію, не таку жахливу, але в принципі по сьогоднішніх мірках світової практики ми маємо. Це дуже такий процес, який не можна віддавати, його потрібно контролювати. І я не впевнений, що держава зараз здатна контролювати цей процес, забезпечуючи ті самі права власності для фермерів, маленьких фермерів, які мала б забезпечувати. Ви сказали, що, в принципі, люди запам'ятовують більше те, що стосується їх. Це, як ми розглянули на прикладі з політикою. І, в принципі, коронавірус, вакцинація, вона зачепила всіх. Так, вакцинація, антивакцинація, так. Це дуже-дуже жвава тема, яка в Фейсбуці обговорювалася. Її можна вивести на перше місце, якщо ми кажемо про ЗМІ. Ну, локдауни, відповідно, вакцинуватися, не вакцинуватися, економічні втрати від коронавірусу. Це дуже важлива тема, вона важлива не лише для нас, але й для всього світу. І от саме вакцинація, потім у нас наступна тема – це 1000 від Зеленського. І от на вашу думку, все ж таки, це позитивно зараз впливає на українців, на їх якби стан? І чи позитивно це буде сказуватися на 2022 році? Розділимо. Перше, інформаційна політика держави, яку вона застосувала стосовно вакцинації, вона дуже провальна. І ця 1000 її не врятує. Стосовно того, чи добрий крок про виплату цих грошей, знову ж таки, якщо ми приберемо політичну складову, ну, ми розуміємо, що це є певною мірою непрямий підкуп виборців, бо наша країна завжди перебуває у виборчій ситуації, або прихованій, або уявній. То, звісно, стимулювання економіки таким чином, тим більше стимулювання деяких галузей, вона завжди має позитивний ефект. Ну, приведу дуже такий приклад, який покаже двозначність цієї ситуації. Свого часу Микола Янович Азаров вводив доплати для пенсіонерів, там 200 гривень чи що. Його дуже сильно за це критикували, а він сказав, що це є стимулюванням економіки. І він був правий, бо такі маленькі суми, вони не йдуть на відкладання, вони проїдаються, витрачаються відразу. Ці гроші, які фактично відразу протягом місяця, двох, повернуться знову в економіку. Знову повертаються в економіку України. Ми з цього можемо ще відняти 20% НДС, які є транзитним податком. І ми бачимо, що ці гроші знову ж таки підживлюють економіку. за умов того, що в нас не було дуже сильних інфляційних процесів. Я не кажу про здорожчання товарів там повсякденного вжитку, я кажу про співвідношення курсу гривня-долар. То навіть в одномоментне вкидання, там скільки має бути, мільярдів 4 чи 8, не пам'ятаю. Ну, зараз виплатили декілька мільйонів. Воно жодним чином не підштовхне інфляцію і не призведе до якихось таких негативних економічних процесів. Це лише наповнення обіговими коштами економіки. Вони дуже швидко будуть витрачені і знову дуже швидко повернуті. Це такий позитивний момент, правильно? Можна його характеризувати? З точки зору економіки, так. Це позитивний момент. Ви бачите в цьому підкуп виборців, чи ви все ж таки бачите допомогу бізнесу? Ну, я просто в цьому, насправді, я не бачу підкуп виборців. Це, якби, подарунок на свято, щоб люди просто відпочили. Давайте так. Якщо ви кажете про... Тут залежить від вашої позиції. Якщо ви прихильник вільної ринкової економіки, то... Треба було сказати, ви маєте 1000 гривень, а витрачаєте самі. Покупець, споживач і ринок самі визначають сфери економіки, в які мають піти гроші. Ринок самобалансується. А тут були введені обмеження, з якими можна погодитися або не погодитися, які все ж таки не ринкові. Вони стимулюють окремих бізнесменів, окремий бізнес, окремі напрямки. І тут же ваша політична позиція. Чи є добрим протекціонізм українських виробників? Чи є добрим протекціонізм книговидавців, сфери розваг або медичної сфери і так далі? Тут же питання, яке викликає дискусію серед економістів, але, скажімо так, що це стимулювання, яке було, воно не настільки значне, що значно може вплинути на становище тих самих бізнесу і малого бізнесу. Давайте виходити з того, що найбільш постраждалими від коронавірусу все ж таки є бізнес малий і навіть не середній, ну, малий і середній, але більшою мірою малий. І якщо ми дивимося на втрати, які зазнають самі малі підприємці, то найбільшою мірою страждають, до речі, на ринку праці жінки, жінки-ФОПи і так далі. Тобто, моє єдине заперечення, що ця міра була недостатньо економічно продумана і обґрунтована. Вона добра за своїм спрямуванням, але економічного ефекту від нього... Я боюся, що буде дуже малий і навіть непомітний для певних галузей, наприклад, книговидавців. Подивимось по підсумкам року, наскільки в них зросло споживання їхньої продукції. Наскільки я бачив останні дослідження, кожного року кількість українських книжок, які купуються, скорочується від 10 до 15%. Ого. Чи, ну, якщо ми маємо тверді копії, не електронні, про електронні я, на жаль, не можу сказати. От, якщо падіння було зупинено, ну, це буде позитивом, але я сумніваюся, що ми це побачимо. А якщо рахувати, що саме книгарні зараз просто розриваються від того, скільки там купується? Ну, будемо дивитися, я про це кажу. Важливо, це буде... Ну, ви ж розумієте, що був зорганізований пік продажів, так? Тим більше Святого Миколая, новорічні свята і так далі. Завжди в цей період відбувається зростання споживацького попиту, ну, у всіх галузях, в книговидавництві так само. Подивимось. Я дуже скептично стосовно того, що чи вдасться виправити, зламати ситуацію навіть в цій одній галузі. Але безусім для цих видавців це буде позитивним моментом. Я думаю, що вони від цього виграли. І хочеться перейти в такий трішечки позитивніший момент. Це про те, що Україна і ЄС тепер мають змогу вільного неба, тобто відкритого неба. Все ж таки, чи можемо поговорити про це, чи є вже якісь зміни і що прогнозується, передбачається у 2022 році? Це, безумовно, позитивний момент, але, на жаль, я не експерт в цій сфері, я трохи розгорнув ту тему, де я розуміюся. За останніми наших досліджень зазвичай літають в будь-які країни, але переважно це Турція та Єгипет, в нас 10-15% населення країни. Тобто, безумовно, це позитивний момент, і я думаю, що відкрите небо може стимулювати. Там є певні обмеження, ми відкрили свій ринок дуже добре для іноземних компаній, і, можливо, якась з них зайде на внутрішні перевезення, внутрішні рейси, і буде впливати, якщо не ціною, то принаймні якістю обслуговування і сервісу, і все, що пов'язано з проходженням контролю, перебуванням в аеропортах і так далі. Це має дати позитивний вплив для розвитку української інфраструктури внутрішньої. Стосовно того, чи вийдуть українські компанії на європейський ринок, дуже сильно сумніваюся. І скептично ставлюся до ініціативи президента стосовно створення національного авіаперевезника, бо вдало це може дозволити собі не кожна європейська країна, яка набагато багатша, ніж Україна. І з вдалих прикладів, ну, які спадає мені на думку, це, скоріш за все, лише турецькі авіалінії, які є державними і які можуть конкурувати на європейському ринку перевезень. Ну і на завершення хотілося б попросити вас привітати українців з наступаючим Новим роком і побажати їм, що там бажаєте. Ну, це буде найприємніша частина. Ну, що я вам побажаю, шановні ми українці? Те саме, що і собі, не втрачати оптимізму, бути завжди позитивними і йти по життю, мабуть, з відкритим серцем, і тоді все буде добре. Ну, давайте більше будемо робити добрі справи, підтримувати внутрішній туризм, все ж таки намагатися, я не знаю, хоча б просто позитивно мислити, від того вже буде набагато приємніше. А я вам ще раз дякую за те, що ви переглянули це відео. І я вам обіцяю, що і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. А ви, найголовніше, завжди будьте разом з нами, залишайте свої вподобайки і пишіть коментарі.